А прямо зараз у нашій студії старшина Костянтин Тимошенко і Сергій Василенко, заступник завідувача кафедри військової підготовки по роботі з особовим складом. Вітаємо вас. Костянтин, Сергій, доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні така визначна дата, День Збройних Сил України. І нам цікаво, що б ви хотіли побажати нашим військовим взагалі до свята? Які б були побажання і привітання? Ну, я хочу побажати і поздоровити з цим святом всіх військових, ветеранів військової служби, тих, хто сьогодні проходить військову службу, їх дружин, членів сімей, коханих, з цим святом побажати, щоб, ну, по першу чергу, сьогодні саме краще побажання – це миру, да, стабільності, затишку в сім'ях, щоб була якась впевненість в майбутньому нашої держави, ну, щоб всі мрії у них завжди відбувалися. Сергій, а ви як військовий, ви, ну, який побував у зоні АТО, що б ви хотіли побажати нашим військовим? Ну, приєднатися до всього, що сказано, побажати міцної нацнаги, терпіння близьким до військовослужбовців, які рідні знаходяться в зоні бойових дій, і їх чекають близькі, жони. Жінки, ну і діти. Ну. А взагалі, от наша країна, вона прямує до НАТО. Для цього треба зробити багато змін, багато, може, корективів. Як ви вважаєте, що треба змінити, щоб наблизитись до цієї мети? Що насправді може? Так. Тезисно треба змінити. Що можна покращити або змінити? Ну, я так думаю, що, по-перше, треба змінити відношення наших людей до НАТО, тому що на протязі довгого часу, да, ми вважали, що це наш ворог. Хочу сказати, що сьогодні досить проводиться активна така пропагандистська робота, і в більшості вже є позитивні моменти в цьому питанні. Ну і другий переход до НАТО – це не тільки бажання, це перехід на якісь відповідні стандарти. Зараз теж про це досить багато працюють. І я так думаю, що це не один день і, можливо, не місяць і не рік переходу саме на стандарти НАТО. Але країна йде в такими кроками, і я вважаю, що це позитивні якісь моменти в нашій історії, в тому числі Збройних Сил. З огляду до політичної ситуації, яка відбувається у нас в країні, як ви вважаєте, що саме, які вже зміни по нашій країні, так, наша армія вже зробила? Ну, зміни, я думаю, краще скажемо, я як ветеран військової служби зміни бачу більш по телебаченню, в тому числі я і викладач кафедри військової підготовки. Ну, зрівняючи, 25 років, хочу сказати, прийшло на моїх очах, тому що я якраз в 91-му році попав на службу в Україну, щоб згадую час, коли ми в Карініхі, в 40-й бригаді приймали присягу, навіть за контрольно-пропускним пунктом, тому що нам не дозволяли на території частини. Ну, і всі ці роки армія йшла до занепаду. І бачучи сьогодні, що все-таки... Да, держава, народ якось повернулися до армії, почалися поставки озброєння, да, вирішилася якась і матеріальна сторона питання. Армія не скорочується, як це було останні 25 років, вона вже трошки стабілізувалася в своїй кількості. Ну, я думаю, що військові більше нам розкажуть. Ви як старшина, ті, як сьогодні за останні служить. 2 роки, да. Що відбулося такого? Армія піднялася, в очах народу піднялася. Так, як більш злаженість, порядок, бойова здатність набагато ліпша стала. Ну, фінансування. Тобто, ну, так, движемося вперед, більше ж вже. А я думаю, всім цікаво, ну, теж, от як от до вас потрапити, от як старшина 3-го батальйону, і взагалі, ну, до вашого батальйону, як, що треба зробити, щоб потрапити до ваших у ряди армії, звичайним людям? Ну, по-перше, треба мати бажання і засвоїти військову дисципліну, фізичну дисципліну, зібрати документи, прийти в частину.
Нема проблем. Ну, документи це зрозуміло, а от якими, от, може, і ви, викладач, скажете, якими рисами характеру має володіти військовий? І чи та людина, яка хоче стати військовим? Ну, по-перше, треба розуміти, який ти шлях вибираєш. Mm-hmm. Да? Це військовий захисник вітчизни, це є якісь труднощі, які прийдеться, яким прийдеться по службі. Да? Це якісь самовпевненість, мужність, фізична підготовка. Ну, хочу сказати, що от на кафедрі військової підготовки зараз досить багато, ми почали приймати дівчат, вже багато пішло дівчат на службу, і зараз вони просяться і на службу в армію, які теж показують показники не гірші, ніж юнаки. А як ви вважаєте, відношення до військової кафедри змінилося під час декількох останніх років? Ну, хочу сказати, що раніше попасти з військової кафедри, ми випускаємо офіцерів запасу, на дійсну службу це була проблема. Угу. Я пам'ятаю, коли наш випускник прийшов в їхню бригаду служити, це був нонсенс, тому що він особисто їздив на прийом до міністра оборони, щоб піти на кафедру. Зараз досить велика кількість випускників пішло, тобто прийняли таке рішення і пішли на службу Збройні сили. І вони показують не гірші результати, чим випускники тих військових інститутів чи академій, які є в нашій державі. Ось ви кажете, що дівчата також залучаються до військової кафедри. Як вправно в них вдається? Не гірше, чим у юнаків. Хочу сказати, що в деяких, ну, вони більш усидчиві, да, до навчання, і вони більш старанні, і в деяких моментах вони навіть обганяють хлопців. Чи у нас обов'язковим вже є? Чи добре? Ні, це вони не обов'язкові, вони за бажанням йдуть, є різні спеціальності. Да? От ми в цьому році відкрили нову спеціальність військову, це соціальний психолог. Да? В мене взвод 24 чоловіка, я куратор, із них во взводі 21 дівчина. Із 24, так. Непогано. А ще наостанок хочеться запитати вас, Костянтин, вас, Сергій, окремо. Як ви прийшли до цієї військової справи? Як вас життєвий шлях привів? Тобто, чому ви обрали саме цю професію? Ну, я був на зборах військових, і мене надихнуло. Угу. Тобто, гарний приклад вас надихнув ще? Чи? Ну, так. Да, так, як надихнуло мене, був на військових зборах. Угу. І так, як товариш... Я теж в 79-й бригаді служив, він предложив, і я так туди і потрапив. Так і сподобалося, і так вийшов після життя? Чотири роки вже на контракті, тобто мені подобається все. Сергій Михайлович, а у вас, як вас життя привело? Ну, в мене не було в сім'ї військових, але ще будучи юнаком в школі, я вирішив зробити спробу і поступити в Київське Суворовське військове училище. Я згадую, тоді їхала з нашої області, я з Хмельниччини, 29 чоловік, і двоє нас поступили в Київське Суворовське. Тому я вдячний, по-перше, що я закінчив це училище. Я згадую викладачів, і того ж Івана Дерюгіна, чемпіона Олімпійських ігор, батька Ірини, і Гуревича, у нас чемпіона боротьби, по якому ліпили фігуру, я згадую, Парюку Ємічина Рала така була. Тобто це була досить сильна підготовка і моральна, і фізична. Після цього військове училище, служба. Важче, ну, фізична підготовка досить сильно приділялася уваги. Ну, і зрозуміло, що юнаки потрапили в таку обстановку, але я до цього часу з вдячністю, да, ношу значок суворовський, київський, і вдячний, що доля... Да, мені надала такий шаг присвятити себе військовому, службі військового. У мене зараз старший син теж пішов по стопам батька, як то кажуть, служить Національній гвардії офіцером. Тому, ну, добули різні потім місця служби, Далекий Схід, Німеччина, Казахстан, Україна, виконував миротворчу місію в Югославії, учасник бойових дій. Тому служба була досить цікава, і ветеран я на сьогоднішній день військової служби. От я звільнився, коли в мене було 25 календарних років, але це теж була політика нашої держави, коли в 2005 році всі кафедри військової підготовки перевели на офіцерів запасу, всім прийшлось звільнятися з військової служби, хоча ми були офіцери, які могли б ще
присвятити собі себе батьківщині, які мали великий досвід, але було велике скорочення. Це теж показник, що на сьогодні інша зовсім зрозуміла політика. І ми згадали те прислів'я, яке, до речі, часто говорять, що народ, який не хоче кормити свою армію, він буде кормити армію противника. Тому сьогодні ми більше приділяємо уваги армії. Я вдячний, що так воно є. На жаль, толчком цьому показалася війна, яка сьогодні йде на сході України. Ну, в будь-якому випадку, я оптиміст, думаю, не я один. Так. Ми вважаємо, що все ж таки зміни будуть на краще в майбутньому, в наступні роки. І, до речі, складається рейтинг топ-100 компаній, які роблять військову зброю, і вже «Укроборонпром», наша компанія, вона вже посягає більш значні місця. Так. Дякую, що ви прийшли. Ще раз вітаємо вас з професійним святом. Да, ми ще раз хочемо поздоровити всіх. Я думаю, що ми сьогодні повинні згадати і сім'ї тих, хто не повернувся з цієї страшної війни. Дай побажати ще раз всім здоров'я, наснаги. Не за, щоб всі бажаючі поступали на кафедру військової підготовки. Ми дуже вдячні і раді бачити всіх юнаків, дівчат. До речі, вчора відбувся день відкритих дверей для учнів школ. Близько 300 чоловік. 12 грудня у нас день відкритих дверей для студентів. Ми запрошуємо всіх студентів. Всі охочі можуть завітати. Всі охочі. 12 грудня – це день сухопутних військ України. В 14:00 ми запрошуємо на кафедру військової підготовки ознайомитись з нашою кафедрою. Добре, а з нами були старшина 3-го батальйону Костянтин Тимошенко і Сергій Василенко, заступник завідувача кафедри військової підготовки по роботі з особовим складом.